Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Згідно останньої аналітики, я бачу, що відео про мої саморобки аудиторії дуже заходять. І сьогодні я хочу засняти ще одне відео про саморобний годинник на індикаторних лампах IN11. Ви його вже могли бачити в моїх шорцах, я вам його показував. Але сьогодні, нарешті, він здобув свою остаточну, як то кажуть, форму. Здобув він корпус, вже він не виглядає так страшно, як він виглядав до цього. І сьогодні я вам хочу показати і розказати трішечки про нього, якщо ви хочете також зібрати собі подібний годинник. Він виглядає дуже гарно, він виглядає дуже в стилі ретро, так, тобто, і окрім, як то кажуть, свого зовнішнього вигляду, він несе ще й суто практичну функцію, да, він показує поточний час. Отже, що потрібно для того, щоб побудувати подібний годинник? Самий головний компонент – це, звичайно, індикаторна лампа. Давайте я виключу і вам покажу більш детально, з чого він складається. Тобто тут є 4 індикаторні лампи, які називаються IN14. Там написано IN14. Всі вони 79-го року виробництва. Якщо я правильно інтерпретую написи, це 12-й місяць. Лише оця крайня лампа, я її докупав окремо, вона 72-го року виробництва. Якщо на них уважно подивитися крізь скло, то можна побачити, що оця лампа, вона трішечки відрізняється. Бачите, в неї там є такий елемент, і він під отаким кутом нахилом. Оці 3 лампи, вони однакові. Але це на зовнішній вигляд не впливає, бо більшість часу ми дивимося на годинник саме спереду, а не ззаду, тому різниця в лампах, точніше в їх роках випуску, вона не критична. Одразу кажу, якщо почати з самого проблемного місця, то оці індикаторні лампи – це і є саме проблемне місце цього годинника, як не дивно, так? Бо, по-перше, вони коштують дуже дорого. Це пов'язано з тим, що в усьому світі зараз бум на подібні речі. І чому саме такі індикатори, вони дорогі? Вони є різних видів, ви можете про це почитати, наприклад, на Вікіпедії. Є досить гарна стаття про газорозрядні індикатори. Там перелічені всі їх види. Їх тільки в Радянському Союзі випускалось дуже багато видів. Там є, це, наприклад, IN14, є IN12, IN16, IN24, IN21. Коротше, їх дуже багато видів. І в чому саме цінність радянських ламп? Цінність їх полягає в тому, що коли в західному світі вже давно перейшли на світлодіодні індикатори, на 7-сегментні, які вони там є, 8-сегментні, так, то в Радянському Союзі ще, я не пам'ятаю точної дати, але здається, до там середині 80-х років ці лампи ще випускались. В той час, як в цивілізованому світі, вже в цей проміжок часу давно індикатори світлодіодні давно вже витиснили. От такі лампи, вони вважали вже архаїчними. І, відповідно, Радянський Союз випускав їх досить довго. І от якщо зараз людина в будь-якій країні світу хоче зібрати подібний годинник, так, тобто купити лампи фірми Siemens, Telefunken або інших відомих світових брендів, вона не зможе. Бо, по-перше, їх випускалося дуже мало і в дуже короткий проміжок часу. А от саме радянські лампи, вони досі є дуже багато в наявності, прям нові, в заводських упаковках. І тому на них відповідна ціна. Що всі
Зараз ти не знайдеш якусь закордонну лампу подобного типу, бо їх дуже мало і їх розкупили вже всі. Так? Але от радянських дуже багато в наявності, і відповідно попит на них і породив таку неадекватну ціну. Для справки, от кому цікаво, да? Тобто оцю лампу я докупав окремо одну, я її шукав довго, самий дешевший варіант, і конкретно оця лампа мені обійшлася разом з доставкою 350 гривень. Тобто множимо на 4, і ви розумієте, що ціна тільки оцих ламп вже відповідна. Наступний компонент, да, взагалі, який потрібен для побудови ламп. Да? Ну, можна отак умовно цей годинник розділити на дві складові. Це лампи і все інше. Да? Тобто корпус, кнопки, начинка і все, що там є всередині. Зараз я покажу, як робив я, може комусь буде цікаве саме мій отакий досвід. Тобто ось так він виглядає знизу, так він виглядає ззаду. Живиться цей годинник в широкому діапазоні напруг від 7 до 12 вольт. Ну, я от живлю, я спеціально купив блок живлення на 9 вольт. Це такий компромісний варіант. Вибачте. Тому, що ще з цікавого, да, що живити також можна цей годинник від двох акумуляторів 18650, які підключені послідовно. Які дають там від 8,4 до десь там 7,3, 7,7 вольт. Тобто годинник їх переварює. І він досить енергоефективний. Тобто він споживає мало енергії і акумуляторів вистачає. Ну, в період блекаутів, так, то мені вистачало, щоб годинник і підзаряджався, і одночасно працював. Так, тобто з лампами розібралися. Да? Тобто ціну ви зрозуміли. З чого така ціна, я вам також пояснив. Тому переходимо до другої частини. Давайте я його включу, хай він буде так на фоні нам щось показувати. Да? Значить, існують в світі два підходи для побудови подібних годинників. Перший підход – це використання спеціалізованих мікросхем для керування цими лампами. Отут я вам навів три популярні і можливі на сьогоднішній день варіанти. Перший варіант, і він самий популярний в подобного роду пристроях, це використання мікросхем радянських, знову таки, К155 і Д1, або зарубіжного аналог SN41141. Це мікросхема, яка дозволяє керувати отакими лампами. Вона йде високовольтна. Тобто, щоб ви розуміли, кожна оця лампа, вона живиться від напруги 170 вольт. Да? Тобто це не якийсь низьковольтний світлодіодний пристрій. Для того, щоб ці лампи показували, треба напруга 170 вольт. Відповідно, треба якесь отаке спеціалізоване рішення. І оця мікросхема, вона сама популярна. В залежності від конструкції, їх треба або одна для динамічної індикації, або 4 для статичної індикації. Що це таке, ми розберемо трішечки далі. Наступний варіант, він схожий на перший, да, тобто це та сама сімейство мікросхем К155 і Д3. Але це низьковольтна мікросхема. Тобто вона не вміє працювати зі 170 вольт. І тому там також треба шукати якісь цікаві рішення, як подружити низьковольтну частину годинника з високовольтною частиною ламп. Це також є певною мірою проблемою. І останній варіант, я його насправді дуже мало де зустрічав, але він має місце бути. Це отака спеціалізована високовольтна мікросхема, яка вміє керувати подобного роду індикацією. Вона також, як я казав, високовольтна. Але в неї є проблема, що вона в досить специфічному такому квадратному корпусі, і в неї аж 44 виводи.
Тобто це досить складна така мікросхема, ну і тому, відповідно, я її ніде не бачив в таких от подібних саморобних проєктах. Бо, ну, хоча вона і ефективна, можна керувати там хоч одразу 30 ламп підключати, виводити не тільки години, можна ще й виводити там секунди, температуру, все що завгодно. Да? Але ну, вона досить складна і в монтажі, бо вона невеличка і 44 ножки. Саме розумієте, що це дуже складно. В чому мінус оцього підходу? Да? Тобто одразу кажу, що я нічого з цього не використовував. Бо це дуже складно. По-перше, треба зазначити, що ці радянські мікросхеми – це вже на сьогоднішній день також раритет. Тобто в будь-якому магазині радіодеталей ви таких мікросхем не знайдете. Ви просто не прийдете в будь-який рандомний магазин і їх не купите. Їх знову ж таки треба десь замовляти. Коштують вони, ну я б не сказав, що дуже дорого. Я знаходив там варіанти і по 35 гривень за мікросхему. Да, це нібито небагато. Але якщо брати 4 мікросхеми, це вже якось 120 гривень. І плюс до всього цього, в чому єдиний мінус оцього підходу, що оці всі мікросхеми, вони дуже чутливі до живлення. Радянська серія, вона потребує 5 вольт стабільних. Да, тобто вона при там 4,2, 4,3 вольта починає вже глючити. Тобто там треба стабілізоване живлення. Плюс оця серія К155, вона досить прожорлива. Якщо ви плануєте зробити годинник на акумуляторі, то вона не є дуже ефективною в плані споживання енергії. Да? Оці мікросхеми, вони досить багато їдять електрики. І, відповідно, вони не є ефективними. Ну і плюс треба мати певні знання, щоб їх правильно підключити, правильно розпаяти. Треба для них окремо купляти панельки перехідні, куди вона, ця мікросхема просто вставляється. Коротше, це, ну, як на мене, це для новачків геморний варіант. Він, по-перше, дорожчий. По-друге, він, ну, такий трошки складніший. Да? Все ж таки, от, для пересічної людини взяти будь-яку з цих мікросхем і розібратися, як вона працює, ну, це таке рішення, досить складне. Але, якщо ви вже маєте досвід з радіоелектронікою, для вас цей варіант в плані побудови, в плані зручності, в плані швидкості буде швидшим. Тобто, так буде зробити вам простіше. І в плані затрат часу, і взагалі, ну, то як ефективності конструкції. Але я від цього варіанту відмовився, як я вже казав. Тобто, це не мій шлях. Я пішов трошки іншим шляхом. Я реалізував схему на транзисторах. Тобто, для побудови отакого годинника використовується всього-навсього два різновида транзисторів. Це транзистори високовольтні МПСА 42 і транзистори МПСА 92. От в мене їх трішечки залишилось. Вони в такому йдуть корпусі, я не пам'ятаю, як він називається. ТО-200, щось таке, чи... Ні, ну це не 220 точно. Коротше, не знаю, як називається цей корпус, але вони і не сильно маленькі, і не сильно великі, да, щоб так сказати. Чому цей варіант мені сподобався більше? Одразу вам скажу. Бо купити такі транзистори і скільки тут видів? 1, 2, 3 і 4 види резисторів. Це можна їх купити в будь-якому магазині. Навіть в невеличкому місті, якщо ви зайдете в будь-який свій локальний радіомагазин, ви ці транзистори купите. Вони є скрізь в наявності. Це сучасні транзистори, вони ні разу не дефіцитні. Тобто, ну, це звичайні транзистори, високовольтні, вони розраховані на 300 вольт. І вони, ну, приблизне їх призначення, це саме керування от подібними пристроями. Там, де є низьковольтна сторона, і там, де є високовольтна сторона. Тобто це ні разу не дефіцит. І я пішов саме по цьому шляху. Але давайте поки що транзистори відкладемо в сторону.
давайте взагалі концептуально я вам розкажу, з чого складається такий годинник, щоб ви просто розуміли. Да? Тобто індикаторна його частина складається з безпосередньо ламп і все, більше крім ламп тут нічого нема. А все керування і вся логіка побудована на всім відомій мікросхемі, чи не мікросхемі, я навіть не знаю, як вона називається, платі, яка називається Arduino Nano. Ось так вона виглядає. Це досить популярне рішення, воно дешеве. Таку плату можна купити там за 100 гривень. Її просто запрограмувати. Тут є роз'єм Type-C. Ви берете свій кабель від комп'ютера, від смартфона, підключаєте до комп'ютера, програмуєте і отримуєте на виході годинник. Тобто, оце складає основу цього годинника. Тобто, така невеличка плата – це все, що керує цим годинником. Наступний компонент, в мене, на жаль, його запасного нема, це модуль годинника реального часу. Бо хоча це і є мікрокомп'ютер, але тут нема енергонезалежної пам'яті, тобто тут немає вбудованого годинника часу. Якщо це була більш просунута плата, наприклад, ESP32, яка вміє підключатися до Wi-Fi, то, в принципі, це було б простіше, бо ви можете підключитись по Wi-Fi і дізнатися поточний час через інтернет. Вам не треба ще мати додаткову якусь плату для годинника. Але я взяв ще платку для годинника, там є така батарейка, умовно, якщо я, ви бачили, да? Тобто я від'єдную провід і в мене час не збивається, він залишається в пам'яті завдяки оцій батареєчці таблетці. Тобто годинник реального часу слугує для того, щоб знати поточний час і його запам'ятовувати. Відповідно, на чому все це тримається? Ви вже це бачили, я вам показував в шорцах. Тобто весь каркас, тобто те, що є всередині цього корпуса, це дві отаких макетні плати. Вони також досить популярні. От їх розміри 5х10 см, крок 2,54 мм. І на них дуже зручно збирати всю конструкцію. Тобто ви сюди можете припаяти Arduino плату, вона сюди встає. Ось, в неї трішки погнути ноги. Я їх ще не рівняв, але якщо так напружитись, от її сюди можна вставити, вона ідеально для цього підходить. Бачите, китайці як присилають, воно все погнуте і не встає, але можна трішки підрівняти. Ось воно встало. Тобто це дуже така зручна штука для монтажу цієї всієї конструкції. Тобто збирається вона отак з двох поверхів. Також в будь-якому радіомагазині продаються отакі пластикові стоєчки. Це вже, іде як комплектом, можна сказати. Ось тут є отвори. Воно все, продумане, щоб саме зібрати ось такий домік. Тобто ви берете, отакий збираєте домік на оцих стоєчках. Все це коштує, взагалі копійки. Плати по 20 гривень, ці стоєчки по 3-4 гривні. Тобто воно все недороге, все воно доступне і воно слугує саме для оцих цілей, збирати подібні конструкції. Також для з'єднання всього цього можете замовити або на Аліекспресі, або купити також в будь-якому радіомагазині ось такі дроти. Вони називаються DuPont. Не знаю чому, але вам потрібне для збірки саме отакі дротики, вони йдуть мама-мама. Тобто тут є отвори, куди ви їх отак просто берете і на платку одягаєте. Тобто клац. І все. Провід надійно зафіксований. Це досить зручно.
для збирання цієї конструкції. Тобто ви можете дуже просто щось чик-чик-чик зібрати, розібрати. Відповідно, також продаються отакі гребінки. Оця штука називається гребінка. Ви її також можете купити і впаяти окремо на плату, щоб між собою з'єднувати ці компоненти. Тобто все це коштує досить дешево і робиться воно все дуже просто. Ну і тепер, саме цікаве, чому я обрав саме оцей шлях з транзистора. Бо якщо отак порахувати ціну тих мікросхем, які я показував, і ціну оцих транзисторів, котрі стоять без перебільшення копійки. Ну, вони кожен коштують по 50 копійок. І вони продаються одразу там по 10 штук, бо вам ніхто не буде по одному їх продавати. І насправді їх там не треба, ну, можете сказати, ну, добре, транзистор 40 копійок, але їх там треба 200 штук. Да? Або там їх треба 1000 штук, то краще купити мікросхему. Ні, насправді це не так. Дивіться, скільки потрібно транзисторів для того, щоб зібрати цей годинник. Тобто треба 10 транзисторів МПСА 42, щоб зібрати отаку схему. І відповідно треба 10 резисторів 1 кОм, які також там коштують по 15 копійок штука. Тобто, чому їх саме 10? Бо в нас 10 цифр на лампі. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто кожна отака зв'язка, вона керує кожною цифрою. І так, запам'ятали, 10 транзисторів і 10 резисторів. Це на оцій схемці для керування кожною цифрою. І для того, щоб на кожну лампу подати плюс живлення, нам ще потрібно 4 транзистори МПСА 42 і 4 транзистори МПСА 92. Тобто всього нам потрібно 14 транзисторів МПСА 42 і 4 транзистори МПСА 92. Ну і плюс порахуйте ще до цих 10 резисторів 1К треба додати. Тобто оця схема вона збирається 4 рази по кількості ламп. Якщо у вас 6 ламп, відповідно у вас буде 6 отаких схем. Але одразу застерігаю. Arduino воно має дуже мало пінів. І зробити годинник на 6, на 8 ламп ви не зможете. Тобто 4 лампи з 2 кнопками налаштування години хвилин, це вже майже всі піни. Тобто ви маєте розуміти, що тут ви обмежені по кількості ламп саме можливостями цієї платки Arduino Nano. Тобто більше ви на неї ламп не всунете. Точніше, можна більше всунути, але для цього треба використати оцю мікросхему, в якої 44 виводи. І тоді, вона підключається 2 дротами всього-навсього. Чи 2, чи 3. По I2C шині вона підключається, там всього йде 2 дроти на цю шину. Тобто, якщо ви хочете зібрати годинник на більшу кількість ламп, тоді вам треба вже щось інше. Arduino вам тут вже не допоможе, або допоможе лише тільки в зв'язці з відповідною мікросхемою. І тобто, дивіться, все, що вам треба, це зібрати по 2 таким схемам отакі невеличкі модулі. Тобто, давайте ще раз пройдемось. Оце керування 10 цифрами. Тобто тут все дуже просто. Емітер підключається до загального мінуса. Колектор ви підключаєте до відповідного піна Arduino. І, точніше, це колектор йде на цифру від 0 до 9. Сам написав і сам розказую на те, що треба. А база підключається через резистор 1 кОм до відповідного піна. І таких у вас буде 10 транзисторів і 10 резисторів. От в такій зв'язці. І це буде керування кожною цифрою. Ви можете сказати, добре, як же так, а чому 10?
Бо в нас же ж 4 лампи по 10 цифр. Ну, типу, теоретично їх має бути 40. Да? Логічно. Ну, тобто, в нас на одній лампі 10 цифр, а ламп в нас 4. То чому ж в нас всього 10 транзисторів, а не 40? І у цьому полягає головний секрет цього годинника. Що якщо ми використовуємо Arduino, ми можемо реалізувати для оцих ламп динамічну індикацію. І, відповідно, ця динамічна індикація дозволяє нам зекономити наші транзистори і наші резистори, і наш час на збірку оцих послідовностей. Давайте вже я доб'ю оцю схему, я вам покажу, що тут відбувається. Да? Тут ця схема призначена для того, щоб керувати, подавати напругу 170 вольт плюс 170 вольт на кожну лампу. Тобто ми керуємо за допомогою Arduino не тільки плюсами, ще й мінусами. Ми керуємо, оце керування йде для мінусу, оце керування йде до плюсу. Тобто тут треба вам 1, 2, 3, 4 номінали резисторів, 1 кОм, 68 кОм, 470 кОм і 22 кОм. Тобто все дуже просто. Два транзистори стоять поруч. Емітер 42-го транзистора підключається на землю, як і в цій схемі, на загальну. База підключається до відповідного піна. І таких пінів тут буде всього 4. Да, у нас кожен пін відповідає за свою лампу. Тобто оця схема повторюється 4 рази. Далі емітер 92-го транзистора підключається до плюсу модуля живлення ламп. До речі, я забув про нього розказати. І колектор цього транзистора виходить через резистор 22 кОм, живить відповідний анод лампи. Ну і між собою вони зв'язані через резистор 470 кОм, тобто база 92-го зв'язана з колектором через оцей резистор. І на сам цей транзистор треба ще між базою і емітером поставити резистор 68 кОм. Для того, щоб він був надійно закритий, коли ми не подаємо сюди сигнал. І давайте тепер про динамічну індикацію. Да? Що це таке? Тобто, як відбувається керування цими лампами? Тобто, спробую вам так на пальцях пояснити. Тобто, оскільки в нас є отакий модуль, який може виконувати команди дуже швидко, то можна зробити таку штуку, як динамічна індикація. Давайте я вам схематично намалюю. От у нас є 4 лампи. Давайте включимо світло, щоб було краще видно. Є в нас 4 лампи. Кожна лампа, точніше, кожна цифра на цій лампі з'єднана між собою. Тобто одиничка першої лампи з'єднана з одиничкою другої, третьої і четвертої лампи. Тобто всі цифри між собою з'єднані і вони керуються через оцю зв'язку по нулю. Да, вони всі з'єднані між собою. І керуються через оцей вузол, ідуть на Arduino. І, відповідно, в кожної лампи, окрім цифри, є ще один вивід плюсовий. Анод лампи. Ось таким чином. І як працює динамічна індикація? Все дуже просто. В нас лампа загоряється лише тоді, коли Arduino дає на лампи мінус через оцю збірку, і коли Arduino дає на лампу плюс через оцю збірку. І як це працює? Тобто, от, наприклад, в нас
час 12:34. Тобто Arduino розкладає цей час на 4 цифри. 1, 2, 3, 4. І що вона робить? Вона спочатку подає плюс на першу лампу і подає мінус на цифру 1. Тобто в нас є, дивіться, як це влаштовано. В нас в Arduino є цифрові виводи D2, D3, D4, D5, D6, ну і так далі. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, здається, до D13. Якщо я не прорахувався. Коротше, 10 в нас виводів задіяні. Да? І в нас задіяні 4 виводи, наприклад, аналогові. А2, А3, А4, А5. Да? Тобто, щоб вам було простіше орієнтуватися. Тобто 10 мінусів, 10 виводів на Arduino і 4 виводи для плюса. І як це працює? Тобто Arduino дає команду включити оцей пін, вона подає плюс. На пін, наприклад, А2 це перша лампа. І вона знає, що, наприклад, D2 це 0, D3 це 1, D4 це 2, ну і так далі. Да? І от, наприклад, на першій лампі вона знає, що зараз час 12, тобто 1 перша. Вона запалює вона подає одночасно на всі лампи, на всі одинички. На всіх лампах вона подає мінус, але загорається в нас лише перша лампа. Тому що плюс подається на них роздільно. І таким чином, спочатку ми запалюємо одиничку на першій лампі, потім ми її тушимо, запалюємо двійку на другій лампі, потім ми її також тушимо, запалюємо трійку на третій лампі, її тушимо, і запалюємо четвірку і тушимо перед цим третю лампу. І це відбувається дуже швидко, і якщо дивитися не через камеру, а просто неозброєним оком, то нам здається, що в нас одночасно світяться всі 4 лампи. І тому ми таким чином економимо і деталі, і реалізовуємо цю динамічну індикацію. І єдине, про що я вам забув ще сказати, що для того, щоб живити наші лампи, я це вказав на початку відео, потрібно 170 вольт. Тобто вони високовольтні. І для них потрібно 170 вольт напруги. Причому не просто ми їх підключаємо, а ми плюс підключаємо через резистор 22 кОм. Це такий стандарт для цих ламп. Для того, щоб обмежити струм. І де взяти 170 вольт, якщо ми живемо весь наш годинник від, наприклад, 9 вольт? Для цього продаються на Аліекспресі спеціальні такі невеликі модулі, які називаються Nixie. Просто гуглите Nixie Power, наприклад. І вам видасть. Вони не дуже дорогі, ціна, я, здається, свій брав за 170 гривень. Цей модуль коштує. Підключається він дуже просто. В нього є вхід низьковольтний і є вихід. І є ще на ньому такий спеціальний регулятор. Тобто перед тим, як підключати його до ламп, на ньому треба виставити 170 вольт. Бо він там вміє щось від 130 до 200, здається, вольт видавати. Тобто він працює як підвищуючий DC-DC модуль. Тобто він бере і підвищує напругу. До речі, для тих, хто не знав, цікава особливість ламп EN14 це те, що п'ятірка це перевернута двійка. Ви можете зараз бачити, що п'ятірочка вона виглядає досить дивно. Отут нема такої прямої лінії, вона тут ізогнута. Бачите? І це тому, що... Давайте зроблю більше.
щоб ви роздивились. Це все тому, що в цих лампах п'ятірка – це перевернута двійка. Бачите, тут нема прямої. Тобто це двійка, але тільки перевернута. Так цікаво зроблено. І отже, да? Що ми маємо по фіналу? Да? Тобто все це зібрати досить реально. Єдина складність, що треба просто посидіти з паяльником. Тобто спаяти 10 отаких транзисторів, впаяти їх на плату. Тобто поставити їх ніжками. Ну, це треба певне терпіння, це треба мати гарні навички в паянні, бо якщо подивитись на макетку, тут оці дірочки, вони розташовані дуже близько одна до одної. Щоб випадково їх між собою не замкнути, ну, треба трішечки постаратися. Але це цілком реально. Це така певна медитація, над якою ви можете посидіти, якщо вам цей процес дійсно подобається, і якщо ви хочете в результаті мати отакий годинник. І останнє, про що б я хотів розказати, да, ви можете звернути увагу, що цей годинник кожну хвилину, давайте, поки я буду прибирати, час буде йти, а ви уважно дивіться, як він поведе себе, коли зараз переключиться час на наступну хвилину. І я вам розкажу, що це таке і навіщо воно потрібно. Так, от зараз вже підходить час, і зараз буде 57 хвилин. І він зробить цікавий ефект. Так, хвилина добігає кінця. І уважно дивимось, що буде робити зараз годинник. Бачили, да? Оцей ефект називається slot machine. Ну, slot machine – це ці древні ігрові автомати, де крутяться такі барабани, там вишеньки, зірочки, корони і все таке інше, да? Типу гральні автомати. Навіщо це потрібно? Ну, по-перше, це виглядає дуже прикольно. Коли у вас годинник не просто світиться цифрами, а коли він кожну хвилину робить ніби оберт кожної цифри. І це, ну, насправді така класна фішка цього годинника. Що це візуально прикольний ефект. А по-друге, цей ефект має ще суто практичну ціль. Коли ми кожну хвилину переключаємо в кожній лампі кожну цифру, ми таким чином продовжуємо цим лампам життя. Тобто в нас одна цифра, от, наприклад, одиничка, да, вона може горіти дуже довго. Точніше, на оцій лампі, наприклад, 0,1. З 0 там вона горить до 10, да, коли тут стане 0, а тут 1. Вона горить майже 9 годин. Ну, майже 10 годин. І коли постійно горить одна і та сама цифра, відбувається в цих лампах таке явище, як отруєння катодів. Тобто катод стає, ну, він, коротше, починає руйнуватися, коли він довго світиться однією цифрою. І оце ефект, цей slot machine, він прибирає цю негативну штуку. Тобто він нам дає змогу продовжити життя нашим лампам. Бо в них є, як ви розумієте, певний час напрацювання. І тому вони, скажімо так, не вічні, на відміну від сучасних LED-пристроїв. Але в цілому я своєю роботою задоволений. Вийшло досить гарно. Да, корпус в мене друкований на 3D-принтері. Можна обрати різні розміри корпусів. Можна обрати різну форму, різний колір. Ну, я зробив в такому стилі, як захотів я. Одразу кажу, да, ну, для тих, хто, можливо, почав дивитися, і в когось може виникло питання, а чого не купити вже готовий годинник?
Ну, подивіться на ціну і ви будете трішечки здивовані. Бо якщо взяти всі оці деталі, які я вам показував, да, оцю всю розсипуху, ну, вона вийде, я рахував, ну, хай гривень 500. Сукупно. Якщо ви візьмете високовольтний модуль, Arduino, транзистори, резистори, дроти, якщо ви купите собі припой, купите флюс, це сумарно вийде в 500 гривень. А якщо ви захочете купити готовий годинник без ламп, то це вам буде коштувати 1800. Це без ламп. Продаються такі набори, де є вже все. Але там навіть немає Arduino ще. Да? Тобто ще докиньте туди 150 гривень, це вже майже 2000 тільки за корпус, плату, і це все треба вам ще буде спаяти самому докупи. Тому цей варіант, він трішечки, то навіть не трішечки, він добре дешевший. Але це, скажімо так, для тих, хто не боїться паяльника, хто не боїться працювати з модулями, підключати, хто розуміється, що таке транзистор, вибачте, і може загуглити, де в нього емітер, де база, де колектор. Тому отак. Вийшов такий цікавий пристрій, який має кнопку включення-виключення, має дві кнопки для регулювання і може живитися як від акумулятора, так і від такого блока живлення на 9 вольт, який можна купити також в будь-якому магазині. На сьогодні в мене все. Дякую, що подивились. Кому було цікаво, питайте про якісь технічні нюанси, все вам покажу, розкажу. І до нових зустрічей.